Зливи, смерчі і справжні торнадо. І так уже три тижні. Вулиці Дніпра затоплює чи не щодня, а у приватних будинках вода все ще стоїть по коліно. Ба більше, вже тричі наша візитівка набережна обвалювалася. Воду не тримає навіть гранітний камінь. Деталі наслідків постійних дощів підсумувала Ніка Лубанська. Дніпро заливає. За кілька днів у нас випала тримісячна норма опадів. Затопило так, що машини по дверцята пливли у воді, а дехто навіть губив номерні знаки. Нарахували більше, ніж півсотні. Я побачив цю кучу номерів, припаркувався, повернувся, сфотографував. Можливо, все-таки хтось із нерадивих людей хоче, можливо, на цьому заробляти. Ну, будемо сподіватися, що номери попали до своїх владельців. Дощило так, що у центрі міста розлилося справжнє море, а біля цирку та на Катеринославському бульварі утворилися штучні озера. Подекуди рівень води там піднявся на 40 сантиметрів. Майже щодня у місті були перебої з транспортом. Аби дістатися домівок, люди босоніж долали десятки кілометрів з правого берега. Через шквальний вітер дерева падали на припарковані автівки та балкони багатоповерхівок. На Сонячному берези виривало з корінням, а деякі бігборди зламало навпіл. Тим часом біля кулі Бажань втретє обвалилася частина набережної. У річку впало ще 20 метрів огорожі, а між тротуаром та вцілілою ділянкою поруч утворилося провалля. Його огородили парканом. Полагодити обіцяють після обстеження спеціалістів. Произошел обвал той гранитной плитки, которая являлась отделочной. Все эти перильные ограждения и плиты гранитные по непонятной причине они были уложены без цементного раствора. После наступления сухой устойчивой погоды наши подрядчики приступят к восстановлению всего участка набережной. Скорее всего, буде дополнительно розібрано кілька секцій. У різних районах міста позмивало цілі шматки асфальту. Потоком знесло і стіну паркану біля Дніпровського ліцею інформаційних технологій. Тротуаром розкидало цеглу та залізяча. Це взагалі дуже складна вулиця, ви знаєте. Тут по ній, коли йде дощ, тут все пливе. Тому така ситуація відбулася. Поступово дощ якийсь підмив, мабуть, його ж не можна було побачити. А потім він обвалився. Забор більше 20 років стояв. А на Старокозацькій посеред перехрестя утворилося двометрове провалля. Асфальт настільки розмокнув, що комунальники виймали стовпці руками. Дісталося і сусідньому будинку. Затопило будівлю ательє. Лилося зі стін та стелі. Через прорив каналізації у підвалі вода стояла по коліна. Дивіться, який уровень води, це вчора максимальний. Оце тут, ну, практично мені по пояс. Дивіться, воно йде постійно. Ще бачите, дівка. Після зливу Дніпрі вирував буревій. Небо щохвилини розривало блискавками та громовицями. Ну, смотрите, просто смерч тупа. Причому дуже сильно натоплено. Скоро торнадо буде. Через негоду рятувальники весь тиждень працювали у посиленому режимі. Відкачували воду, витягали автівки з багнюки та боролися з пожежами. По місту Дніпро внаслідок влучення блискавки за двома адресами зайнялися приватні будинки. На сьогодні цифра така, що підтоплено 31 житловий будинок і 128 прибудинкових територій подвір'їв. Таких затяжних злив синоптики не пригадують. Кажуть, навіть порівняно з минулим роком вони стали інтенсивнішими. Усе через зміни клімату та магнітних полюсів землі. Бо вже зараз наша область знаходиться у субтропіках. В червні цього року ми перекрили всі рекорди. За останні 120 років спостережень велика кількість опадів випадає, але вона випадає за один дощ, і тоді довго тривалість спекотні періоди. Є переміщення, зміщення кліматичних сезонів, тобто поступово опустелювання відбувається. Зараз ми знаходимося, я думаю, на піку потепління. Я думаю, що років через 50 ми будемо говорити про якесь глобальне похолодання. Якщо ж так піде й надалі, вже за три десятиліття в Україні зникнуть сотні видів рослин і тварин. Навіть звичайні їжаки під загрозою вимирання. Ніка Лубанська, Валерій Галушка. Деталі, підсумки.